Усім привіт, з вами Ліза. Сьогодні буде коротеньке відео про мої покупки. Це вже друга частина покупок у червні. І давайте дивитися. Перша покупочка, яка була мною зроблена в магазині Єва, це ось такий дезик від Dove Go Fresh, зволожуючий крем з ароматом груші та алоє вера. Дуже приємний аромат, от із тих Dove дезодорантів, спреїв, які в мене були останнім часом, це найприємніший. Буду його повторювати. Купувала в Єві по акції, по жовтому ціннику, коштував 98 гривень. Не містить алкоголю, антиперспірант. Вони дуже класно захищають, працюють весь день, і я на кожен день не використовую. От в порожніх баночках нещодавно вам розповідала, що на кожен день користуюсь дезодорантом The Herb, а це коли або дуже-дуже спекотно, або коли йду на тренування. Тому мені їх надовго вистачає, так як не кожного дня користуюсь. Цей аромат дуже класний. І дав мої улюблені, саме отакі в вигляді спрея. Буду так класти. Ось так. Аромат вам не можу передати. Далі в мене ось такій класній коробочці. Я отримала замовлення з інстаграм-магазинчика Happy and Well Groomed. Я підпишу в інфобоксі назву магазину і залишу посилання. Це власниця магазина Віка. Я думаю, ви її всі добре знаєте. Канал Віка Lady Beauty Blog. В неї представлена там українська косметика, корейська косметика, турецька косметика. Дуже цікаво. Заходьте, я вас запрошую і замовляйте. Це вже моє друге замовлення, і на цей раз я знов замовила скраби. Деколи дівчатка мені пише, що в мене багато скрабів закінчується. Справа в тому, що я почала худнути після Нового року і постійно користуюсь скрабами. Раніше скрабами я не купувала скраби, а я просто купувала мелену каву, саму дешевшу, там ВТБ, Форд, чи яка там була, і користувалася як скрабом. І, в принципі, дуже гарно працює, дійсно скрабує. Можна, дехто заморочується, там додає ще якісь олії, додає щось якесь мильне, да, рідке мило чи гель для душу, щоб і аромат був, і щоб воно так трималося докупи. А я користувалась чисто кавою, але не, скажімо так, використаною, а саме от новою, тому що там більше корисного всього для шкіри. Але якось останнім часом мені набридло, мені захотілося якось себе більше радувати, тому що я менше зараз купую косметики, набагато менше декоративної і доглядової. В мене є багато дівчатка мені надарували, я до сих пір користуюся цими запасами. І тому дуже рідко щось собі купляю, чому б не побалувати себе скрабом. Це раз. Коли худнеш, так, щоб шкіра не провисала, не обвисала, треба користуватися скрабами, потім доглядовим якимось чи молочком, чи кремом. А по-друге, я минулого літа купила собі епілятор. Також я подумала, що от все життя я про той епілятор, не то, щоб мріяла, але мені хотілося спробувати. От. І в мене з'явилася проблема в розшугу волосся. Епілятором я розчарувалася. Хочу зразу сказати, що я очікувала, що місяць не буде. Можна раз в місяць робити цю процедуру. Нічого подібного. Через день, через два приходиться знов проходитись, і волосся вростає. І, я повернулася до звичайної бритви. Але до сих пір у мене ще є в розчиці волоски, і з-за того я кожен день користуюсь скрабами, коротше кажучи. Це скраби від Top Beauty. Вони такі невеличкі, їх об'єм 150 мл. Попередні скраби, які в мене були, вони в грамах писались, можливо, в грамах тут менше. Но баночка невеличка. Top Beauty – це український бренд, у них є засоби для волосся, я вже купувала також їх скраби, в запасі в мене стоять засоби для волосся, ще ніяк до них не дойду. Місто Дніпро, так.
Ну і ось можна подивитися склад. Склади натуральні в скрабах, кокосова олія на першому місці, цукор, кокосова стружка, вітамін А є, ароматизатор харчовий. Дуже класний аромат, от саме Баунті, саме кокосовий такий. Аромат кокоса я, в принципі, люблю, але не в усіх засобах він приємний. Ось так виглядає скраб всередині. Тобто, що тут у складі кокосова олія не видно, він не жирний, він такий на дотик сухий, як от, ну, просто цукор. І є там кокосова стружка, вона така не біла, бачите, трошки як така помаранчева. Гарно скрабує, приємний аромат. І оцього треба трошки меншу кількість, ніж скраб в пакетах від Top Beauty. Мені дуже-дуже сподобався цей скраб. Він був зафольгований. Зараз покажу другий. Другий я ще не відкривала, але вони пахнуть навіть через упаковку. Тут уже кавовий аромат, ось так вони йдуть запаковані. Потім, бачите, так якби надуто, просто натискаєш, і вона відскакує, ця наклейка. Тут на першому місці вже йде кава. Потім кава робуста, кава арабіка, морська сіль. І вже потім тільки олія кокосова, олія авокадо, олія макадамії, зародків пшениці, цукор, гліцерин, вітамін Е. Ну, коротше, класний натуральний склад. Ці скрабики по 85 гривень. Ну, трошки менші об'єму. І зверніть увагу, як класно все запаковано. Наклеєчка ще була. Цукерочка, льодяник на паличці, ну, моя донечка вже її з'їла. І третє, що я замовила, це ось така пінка від Billow. Це Німеччина виробник. У багатьох бачу зараз цю пінку, напевно, вона дуже популярна. Я боялася, що буде занадто сильний, занадто нав'язливий аромат, але ні, аромат дуже ніжний, приємний. Я колись купувала частенько собі пінки від Нівея, зараз чомусь в магазинах стаціонарних я не бачу. От, і захотіла спробувати цю. Не знаю, скільки зараз коштує Нівея, ну, ця трошки з дорожчої серії, тут 200 мл об'єму, і вона дуже-дуже приємна. Давайте вам трошки вичавлю. Так, треба її звовтати спочатку. Ай. Ось, ну, я так трошечки, щоб показати. Дуже приємна, дуже ніжна. Ось така, тут совоч можна змити. То я зранку наносила. Так. Я теж такими засобами люблю користуватися як пінкою для гоління. Мені сподобалась ця піночка. І швидко все відправила Віка. Дуже дякую. Далі. Мейкап замовлення. Останнім часом на мейкап я переважно замовляю щось для свого чоловіка. І на цей раз, бачите, як прим'ялася коробка, бо тут у мене ще я замовила собі бігуді, і воно, видно, все не влазило. Трошки була тут така випукла вона. Ну, як для себе, то нічого, якщо б на подарунок, звісно, неприємно було б. Це бренд Веледа. Так, зараз принесу крем, яким він зараз користується. Ось такий крем з чоловічої серії від Веледа. В чоловіка зараз у використанні, йому він сподобався. Тут 30 мл. Він сказав мені, що дуже приємний аромат і сама консистенція крему. От. Тут металічний тюбик. Ось такий кремчик. Досить легкий. Аромат трав'янистий, щось м'ятне, як начебто є. Ну, такий незвичний аромат. І ось цей крем, він щось в районі 400 гривень коштував. Коротше, він мені сказав, що замов мені з цієї ж фірми якийсь інший, ще він хоче спробувати. От. І я ось такий йому показала, він каже, добре. Це крем для обличчя та тіла. Інтенсивний Skin Food Light називається. В них є Skin Food, так от протей крем відгуки, що він дуже густий, дуже-дуже поживний і підходить для дуже сухої шкіри. Так, тут ось є українською мовою в нас.
Нова полегшена формула всесвітньо відомого Skin Food. Легкий крем з ніжною текстурою, що дуже швидко вбирається та миттєво зволожує для щоденного догляду за шкірою обличчя та тіла. Глибоко живить, зволожує та відновлює сухі ділянки шкіри. Ну, збагачений екстрактами, склад повний є, спирт, до речі, є на раз, два, три, на четвертому місці. Ну, сподіваюся, що йому сподобається. Так, він не зафольгований. Аромат чимось нагадує ось той синій. Давайте тут. Чи може в мене вже рука просто пахне? Ну, такий досить дійсно легкий, але жирненький так на дотик. І тут пахне єгермейстером, такою ялинкою якоюсь. Хвойний аромат. Цікавий. Так, ну, коротше кажучи, це основне, чому я робила замовлення. І друге, я замовила собі ось такі бігуді. Комейр. Це німецький виробник. Так, Німеччина. Бо є такі більш бюджетні. Я дивилася на промі, думала, можу замовити. Зараз там є доставка безкоштовно на пункт видачі Розетка. Але так, як вже робила замовлення тут, то замовила. Я колись багато років тільки такими засобами користувалася для укладання волосся. У мене кучеряве волосся від природи. І от якщо накручувати на такі бігуді великого діаметру, тут писали у відгуках, що 7,5 см діаметр. На самій тут упаковці, в принципі, не зазначено, от щось написано 6-8, але це не те, це не розмір. А в самому описі не було. Тому добре, що дівчатка пишуть відгуки. Ці бігуді, вони призначені, якщо у вас пряме волосся, то для надання об'єму, а для кучерявого можна розпрямляти їх, так, без прасочки, без гарячих засобів. Єдине, що з ними незручно. Я з ними їх наносила завжди на ніч і спала, я вже так звикла. От. І мені сподобалося, що тут аж 6 штук, тому що раніше я купувала, ну, на ринках, просто в таких магазинах, по 3 штуки і, ну, 2 набори було потрібно. По 3, по 2, я вже не пам'ятаю. І мені лінь було ходити по місцевих магазинах, шукати, не знаю, чи знайшла б чи ні, отже, замовила. І замовила ще ось такі невидимки, але вони мені не сподобалися, тому що, ну, це так, я ще не користувалася, тут є оцей шарик, да? А тут нема. От, і буде, напевно, що не дуже зручно. Навіщо я замовила? Бо коли я накручую волосся, сама ліпучка, вона не втримає. То я з одного боку і з іншого користуюсь такими заколочками. Можна якісь більш професійні зажими, от, але це дешевше виходить. Отже, щось мені захотілося випрямити волосся, бо підстригла занадто коротко і якось мені не дуже подобається. Так, все з мейкапу, все. Крем коштував 284 гривні. Тут, я не пам'ятаю, сказала чи ні, 75 мл. Тобто об'єм більший, чим набагато, чим ось тут. От, бігуді 194 гривні, невидимки 33. От і все моє замовлення, всі мої покупочки. В цьому місці вийшло, бачите, 2 таких відео про покупки. Ну, що купляю, те, що закінчується, в принципі, такого зайвого я б не сказала, що я щось купляю. Тобто притримуюсь свого року без покупок. Дякую всім за увагу. Будь ласка, якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться. Це допомагає розвитку каналу, розвитку взагалі україномовного Ютубу. І мені дуже-дуже важлива ваша підтримка, дуже приємні ваші лайки, коментарі.
тому сподіваюся, що ви це зробите. Це не тяжко, мені буде дуже приємно. І я вам бажаю мирного неба, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, а ми зустрінемось дуже скоро. Нових відео, до нових зустрічей на каналі. Па-па!